Конечний годинник завтра під заводом Forsyning Space. Корпус годинника виконано зі сталі. Задня кришка в нас відкрита, можемо бачити механізм та його роботу. Ремінець – це м'який та якісний каучук. Щоб налаштувати годинник, виймаємо спочатку штифт, що знаходиться збоку, не до кінця, тобто в перше положення. Ось так. Та налаштовуємо таким чином дату. Вона налаштовується в верхньому квадратику, бачимо. Від меншого значення до більшого. Налаштувавши дату, виймаємо штифт вже до кінця. Ось так. Та налаштовуємо наш основний час, також за годинниковою стрілкою. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо в початкове положення.